Поговоримо про наслідки ракетних терористичних атак від ворога. Чи через російські атаки у Кривому Розі постраждали 17 людей, з них 14 звернулися за допомогою до медиків. У лікарні перебувають 8 потерпілих, стан усіх середньої тяжкості. Пошкоджені готель, магазин, адмінбудівля, навчальний заклад, 7 багатоквартирних будинків, побиті за 1,5 десятка автівок, зокрема і 3 пожежні машини, стільки ж службових автомобілів поліції і карета швидкої. У місті розгорнули штаби, там приймають заяви про пошкоджене майно, видають будматеріали, людей забезпечують їжею і гарячим чаєм. Детальніше про те, якою ситуація є у Кривому Розі станом на зараз, розпитаємося у нашого кореспондента Олександра Фефілатєва, кореспондент із Кривого Рогу, з нами на прямому зв'язку. Олександре, я вас вітаю. Будемо говорити про чергову терористичну атаку від ворога. І спершу спитаюся у вас, от з'явилося офіційне повідомлення про те, що у Кривому Розі завершена рятувальна операція на місці нічної атаки. Тож, якою є офіційна інформація станом на час нашого етеру? Вітаю студію. Дійсно, напередодні Кривий Ріг пережив чергову ракетну атаку ворога. Близько 11 години вечора, напередодні, після сигналу повітряної тривоги, містяни в різних районах нашого великого дійсно промислового міста почули гучний вибух. І вже майже за півгодини по тому, знов після повторної тривоги, знов пролунав потужний вибух. Згодом, за інформацією від Дніпропетровської обласної військової адміністрації, офіційна інформація, стало відомо, що ворог цілив подвійним ударом в одне приблизно те ж саме місце. Це виявилося, це парковка біля одного з готелів в нашому місті. І ракета, моніторингові ресурси заявляли, що це «Іскандер-М» – балістична ракета, яку запустили з території тимчасово окупованого Криму ось по місту Кривий Ріг. Згодом стало відомо, що внаслідок цієї ракетної подвійної атаки, слід зазначити, що після першого прильоту на місце одразу ж вирушили всі оперативні служби, і вже за півгодини приблизно в тому ж квадраті зафіксували другий приліт. Внаслідок цієї підступної операції ворога поранення отримав один з рятувальників, а загалом повторний прильот по Кривому Рогу пошкодив 3 машини рятувальників, 3 машини поліції, а також одну карету з швидкої допомоги. На щастя, обійшлось без жертв. Але тим не менш, за допомогою до лікарів звернулись загалом у Кривому Розі 17 мешканців нашого міста. Це 3 жінки та 14 чоловіків. І згодом 8 мешканців Кривого Рогу звернулись вже до лікарень за подальшою медичною допомогою лікарів. У всіх у них різний ступень важкості. В основному це середня важкість, і це мінно-вибухові поранення характер, оскільки чи після ракетних прильотів потужно вибуховою хвилею вибило сотні, без перебільшення, шибок у вікнах навколишніх будівель, а за інформацією від Дніпропетровської ОВА, внаслідок прильотів, ймовірно, «Іскандер-М» з Криму, тимчасово окупованого, постраждали 15 багатоповерхових будинків, 3 адмінбудівлі, об'єкти бізнесу і близько 30 автівок. Майже одразу після перельоту на місце вирушили всі оперативні, знову ж таки, служби, почали розгортати штаб допомоги місцевим мешканцям. І вже 6 ранку почав працювати штаб від районної влади та міської влади, до якого мешканці мали змогу звернутися безпосередньо, залишити свої заявки на отримання в подальшому матеріальної компенсації з бюджету міста, а також отримати будівельні матеріали з матрезерву міста на випадок надзвичайних ситуацій, якось цієї ночі, у вигляді товстої плівки, ОСБ-плити та тарпауліну. Це для того, щоб криворіжці, чиї оселі постраждали внаслідок вибухової хвилі після ракетних прильотів, мали змогу хоча б на перший час дати раду із вікнами, які тепер без скла, а вночі в Кривому Розі вже на цьому тижні спостерігаються заморозки до нуля і навіть трохи нижче. Слід зазначити, що
Так, станом на нинішню годину оперативні всі рятувальні служби завершили виконувати всі операції, і тому місто поступово оговтується після чергового ракетного обстрілу, і дуже велике сподівання про те, що і кількість поранених з плином часу все ж таки не буде збільшуватись, так і залишиться на цій позначці. Нагадаю, що Дніпропетровська ОВА подає інформацію, що внаслідок цих ракетних атак напередодні в Кривому Розі 17 містян отримали поранення. На жаль, але ми справді сподіваємося, що кількість постраждалих збільшуватися не буде, і вболіваємо за тих, хто зараз у шпиталях, що стан їхній поліпшиться. Дякую, Олександре, за детальну інформацію з Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, наш кореспондент, був на прямому зв'язку про ситуацію на Дніпропетровщині, яка потерпає від російських терористичних атак, говорили разом із вами.